друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Цей пост дався мені дуже важко, але я мусила його написати. Пише вдова Степана Хмари, далі мовою оригіналу. Ви хочете виступити, Степан Ільфович? Будь ласка. Слово надається Степану Ільфовичу Хмарі, будь ласка. Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають. Вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю, причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти, дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння. Для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть. І хитрують. Давайте не допустимо українці всі, наша вся українська аудиторія, які сьогодні слухають. Як тільки вони спробують проголосувати в другому питанні, ми маємо всі українці, хто має совість і відповідальність, прийти сюди і просто оцю падаль цих покидьків викинути. Викинути! Бо аргументів вони не знають. Переконувати – це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути, як руса на сонці. Дякую, Степан Ільфович. Минуло вже 2 місяці від смерті мого чоловіка, і всі ці дні я забороняла собі думати про те, як він помер, щоб не збожеволіти, але все одно вигляди Степана, його стан за останні 3 дні його життя на цій землі, цей образ ходить за мною в думках, заднім фоном, увесь цей час, надаючи мені розслабитися і жити. Бо Степан помер спаралізований за трубкою в горлі, тою самою, яку йому намагалися щоразу ставити в трюмі, коли він тривав протестні голодування. А він ненавидів цю трубку для годування і щоразу опирався, бо це жахливо. Згадував він колись, ця трубка справжньої тортури болить, пече і страшенно мордує. А помер саме так, з трубкою в гортані, не міг навіть ковтати після хімії, яку йому прокапали в клініці. В той же час, коли ще напередодні ввечері 18 лютого ми з Андрієм Сивим та Степаном Хмарою гуляли, розмовляли, нічого не здавалося би. Не передвіщало такої страшної піди, а 20 лютого збирали разом, поїхали на Майдан. Так от, розповідаю все по порядку, коли ми приїхали з Відня, ми були там протягом місяця, у нас вже була схема лікування і домовлено, що препарати для цього ми возимо із Австрії, бо частина з них у нас не зареєстровані, та й говорилося, що у них вони кращої якості. У Степана вже була 4-та стадія онкології з віддаленими метастазами, але у Відні нам сказали, що ми маємо шанс призупинити процес, увійти в ремісію на якийсь час, чого ми і добивалися. Прокапали цю хімію, ми з патронатною службою Азову поклали Степана спочатку в клініку Спіженка, а потім я вирішила перевести його в оберіг. Вважалося, що це клініка з дуже хорошою репутацією, коли ми повернулися в Україну. Опікуватися Степаном Хмарою взялася патронатна служба Азову. Вони самостійно збирали для цього кошти на Степана. Благо люди щедро жартували, оплачували наші рахунки в клініках. Я за свої кошти і кошти наших друзів вивозила препарати з Відня. Самотужки, самопочуття у Степана на цій хімії з Відня було більш-менш непоганим. Не було таких проявів, як часто розповідають люди, нудоти, блювоти, втрати апетиту та й болей сильних теж не було. Більше того, він міг працювати і навіть дописав свою книгу «Заповіт українцям». На той час ми вже прокапали 8 курсів віденської хімії, а мали прокапати 9 і аж тоді обстежуватися. Так нам сказали у Відні, але онколог в Оберезі весь час наполягала, щоб Степан зробив обстеження, чи діє хімія. Один раз ми відмовилися, але вже після 8 курсів хімії прийшлося погодитися. Полікар дуже наполягала, виявилося, що пухлина потрохи прогресувала, і онколог Олена Юрівна Шмига відмінила йому 9-ту хімію і призначила аналізи на імунну і таргетну терапію. Аналізи робилися довго, більше 3 тижнів.
тижнів ми трохи були вдома, трохи їздили в клініку на опромінення. За цей час через друзів Степана ми домовлялися в університетській клініці у Фрайбурзі, що проведемо відеоконференцію за участю хворого і лікарів, та домовимося, що препаратів краще давати в даному випадку, але оберіг не давав згоди на конференцію, бо наша онколог Олена Юрівна була впевнена, що сама знає, як далі лікувати Степана Хмару, і ніякі поради їй не потрібні. І коли я вже таке, я домовилася про цю відеоконференцію з керівництвом оберіга, потелефонувала саме ця Олена Юрівна і заявила, що треба вже негайно капати іншу хімію з наступного дня, інакше вже буде пізно. Вона не пояснила нам, що являє собою ця хімія, які вона може мати наслідки, що її призначення сумнівне для людей після 80 років, оскільки вона сильно токсична. Нічого цього ми не знали, бо ця онколог, як завжди, мала для нас не більше 5 хвилин, оскільки, як вона говорила, а у неї щось весь час розписано по хвилинах і ще є своє лікування, бо вона теж лікувалася у своїй клініці. Хімія коштувала досить багато, до 150 тисяч гривень. Лікар дала адресу 2 аптек, де ми мали купити ці препарати, бо там вони, за словами Олени Юріївни, оригінальні. Як ви думаєте, для чого вона дала нам точно адресу, де купувати ці дорожезні препарати? Бо там вони, за словами Олени Юріївни, оригінальні. Як ви думаєте? Ця лікар не дала нам навіть часу, щоб подумати, чи потрібна Степанові ця хімія. Патронатна служба Азову швидко зібрала кошти, а наступного дня зранку вже привезла нам препарати. І у четвер, 15 лютого, ми вже почали їх капати. У неділю, 18 лютого, коли Степан вже прокапав 3 дні хімії, ми з другом Андрієм Пастушенко гуляли зі Степаном по території декілька годин, розмовляли до пізнього вечора. Він ніяк не хотів йти з вулиці, ніби відчував, що останній раз бачить свою країну. А вже наступного дня зранку мені потелефонували, що мій чоловік знаходиться в реанімації. Коли я приїхала, мене в реанімацію не пропустила. Завідуючий сказав мені, що Степан помирає. Я не здавалася всім, телефонувала і просила, щоб повпливали на керівництво, щоб нас із станом сином пропустили до нього. Якимось чудом мене пропустили на 10 хвилин. Ця картина, яку я побачила, ходитиме за мною, мабуть, усе життя. Степан був повністю нерухомим, тільки свідомі очі дивилися на мене. Він міг лише кліпати повіками. І спитала, чи він бачить, що це, я чи розуміє, на що він мені твердо закліпав очима. Я просила завідуючого, щоб рятувати Степана, що він ще при свідомості, просто не може нічого сказати, на що мені сказали, що це неможливо, що він помирає. Я вирішила таке провести цю відеоконференцію з Фрайбургом. Вони, може, щось порадять в даній ситуації, і ми нарешті її провели. Наша онколог Олена Юрівна Шмига розповіла німцям, які препарати вона прокапала, на що німецький професор пояснив, що ці препарати в Німеччині в такому віці, як Степан, ніхто не призначає, тому що це дуже токсичні препарати, і треба було б говорити з родиною, чи взагалі їх капати, на що наша онколог сказала, що Степан був у задовільному стані по всіх показниках крові і по їхній шкалі для онкологів, що дозволило їй призначити цю хімію. Коли ж я розповіла німцям, у якому стані зараз Степан і чи вони не порадять, що можна зробити, то лікар з жалем сказав, що тепер можуть в цьому розібратися лише українські реаніматологи, які на місці, мені треба йти за ним попрощатися. Нарешті нас чомусь по черзі з сином не разом пропустили до Степана не довше. При Тарасові Степана ще теж кліпав очима і навіть кивав головою. Так от син каже, що тато не здавався, і коли Тарас говорив йому, що ми будемо боротися за нього, що ми ще прийдемо, він активно кивав головою. Потім нас вже до нього не впускали, говорили, що роблять все можливе, але він помирає. На ніч мені не дозволили залишитися, але як я просила. А наступного дня раненько Степан вже очей не відкривав, нас вже нарешті пропустили разом з Тарасом. Цю реанімацію ми молилися вголос, просили Господа і Степана, щоб він тримався. Я читала йому вірші Ліни Костенко і пускала пісні його улюбленої Ольги Богомолець. Коли утиск у чоловіка почав падати, я зі сльозами на очах просила Господа не забирати його. Я говорила, як сильно ми його любимо, як його люблять просто українці. На цих словах у чоловіка за підопущених повік викотилися сльози, він видихнув, і я побачила на моніторі пряму лінію. Це була остання мить його життя. Потім, завідуючи реанімацією, в присутності нашого друга Сивого, почав переконувати мене, що розтин робити не треба, бо навіщо його мучити? Коли я таке почула, то зрозуміла, що тут щось зовсім нечисте. Наполягала не просто на розтині, а на судово-медичній експертизі, і не там, де в оберега домовленість, а в міському морозі на оранжерейній. Мені прийшлося викликати поліцію, щоб мені видали медичні документи для судово-медичної експертизи. На експертизні з'ясували, що метастазів мозку не було, які могли викликати повний параліч, не було ні інсульту, ні тромбозу. Діагноз звучав онкологія 4-ї стадії, поліорганна недостатність. У Вікіпедії сказано, що поліорганна недостатність – це важка, неспецифічна стресореакція організму, сукупність недостатньої кількості органів і систем, що розвивається як термінальна стадія більшості гострих захворювань, викликаних політравмою чи гострим отруєнням хімічними
препаратами та іншими гострими станами, та й завідуючи реанімацією мені сказав, що стан Степана внаслідок ускладнення від хімії. А коли я написала цій Олені Юрівні Шмизі, онкологу, вона, щоб пояснила мені, що сталося з чоловіком, що це за поліорганна недостатність, коли перед хімією всі аналізи були непоганими, раптом таке за одну ніч, і знаєте, що вона мені відповіла? Що вона не зобов'язана мені нічого пояснювати. Ви можете собі таке уявити, я була шокована. Я шокована донині, не можу собі пробачити, що я їй повірила, що дала прокапати йому цю злощасну хімію. Все, думаю, що всього через тиждень ми громили російські нафтові заводи, були такі фаєрверки, і який був щасливий Степан це бачити. Він не завжди говорив, що тільки коли ми палитимемо їх на території, тільки тоді ситуація може перемінитися на нашу користь. Останнім часом мій чоловік день і ніч сидів в інтернеті. Все шукав ознак чи хоча б натяків на те, що ми переламали ситуацію на нашу користь. Він говорив мені: «Росомашка, я не можу померти, не знаючи, що буде з Україною». Він говорив мені, що 2024 рік буде вирішальним для України в тому розумінні, що стануться події, по яких ми побачимо, зрозуміємо все про долю цієї війни. Дорогі мої, як же страшно боляче, що він так нічого і не побачив. Я не знаю, скільки міг би ще прожити Степан Хмара, може тиждень, а може місяць, але то були би його природні смерті. Ми мали б змогу з ним попрощатися, сказати один одному останні слова. Якби ця онколог хоча б знайшла час поговорити з нами, пояснити всю небезпеку такої хімії, то, можливо, він мав би змогу дожити своє життя до кінця. Телеграм-канал «Офісна машиня» співчуває родині та всім, кому були за Хмару, мабуть, раді в цій ситуації тільки ті, кого Степан критикував, і ті, хто навіть не прийшов на похорон героя України справжнього і відданого патріота. Зеленський, якого ви задоволені? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!